Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежить у спрей для наших людей. Напередодні прем'єр Угорщини Орбан зустрічався із новообраним президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. І Орбан буквально щойно заявив про те, що після розмови з Путіним, він ще й з Путіним поспілкувався і сказав, що попереду найбільш небезпечні тижні у війні в Україні. Ну, принаймні, так він ось щойно виразився. Питання, для кого вони більш небезпечні? Невже Орбан настільки переживає за Україну? Якось не дуже віриться. До 8 зросла кількість загиблих від ракетної атаки у Запоріжжі. Поранених теж побільшало, їх уже 22. На місці удару досі триває рятувальна операція. Напередодні окупанти, ймовірно, Іскандером поцілили у житловий квартал. У середмісті влучили прямо у приватну клініку, де на той момент там було близько 20 людей – персонал і пацієнти. Про 4 загиблих було відомо ще вчора, а сьогодні під завалами знайшли тіла ще 3 людей. Ще одна жінка померла у лікарні. Також рятувальникам вдалося деблокуватись під завалів 2 жінок, які самостійно подзвонили в ДСНС і повідомили, де саме перебувають. Під руїнами ще шукають попередньо 4 людей, які не виходять на зв'язок. Сьогодні у Запорізькій області оголошено День жалоби за загиблими. І ще 10-12 систем Patriot забезпечили б Україні життя та зробили б війну для Путіна беззмістовною. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він закликав наших партнерів взяти гроші на ППО із російських активів. Це допоможе повністю закрити українські тили, українське небо і вберегти життя людей. Зеленський наголосив, що у такий спосіб економіку можна було б продовжити робити спроможною. Вона би працювала, і люди поверталися б з-за кордону. Головні гарантії безпеки на сьогодні для нас, якщо ми говоримо не про стратегію, а про тактику, про те, що зараз збереже життя передусім українцям. Українцями, як ви бачите, вони б'ють по всіх, не тільки українцям. І це, безумовно, система протиповітряної оборони. Якщо чесно, іноді я між нами, знаєте, не розумію, тому що всі розуміють, що 10-12 систем Patriot додаткових для України забезпечить нам життя і зроблять війну для Путіна беззмістовною. Тому що якщо наше небо повністю захищене, переваги в небі у них немає. Ніякі каби, ніякі ракети, будь-які балістичні тощо не зможуть влучати в цивільну інфраструктуру України, ні в енергетику, ні в наші лікарні, школи, університети. Я дійсно іноді не розумію. 1,5 мільярда коштує одна система. Візьміть, будь ласка, із російських активів, візьміть ці гроші. 30 мільярдів. Це буде коштувати 30 мільярдів, але повністю, остаточно, повністю закрити наше небо. Нагадую, що ми працюємо у прямій трансляції на Ютубі, тож, друзі, долучайтеся, пишіть свої коментарі, свої запитання до гостей нашого ефіру і обов'язково вказуйте, з якого ви міста та з якої країни нас дивитеся. Неспокійна ніч була на території тимчасово існуючої Росії. Сили оборони України уразили нафтобазу російських окупантів у Брянській області, повідомили офіційно у Генштабі. Спецоперацію провели сили безпілотних систем разом із ГУР. Атакували нафтобазу Брянськ. Наливний пункт нафтопроводу «Дружба», основною функцією якого є прийом, зберігання, розподіл та відвантаження дизельного пального на автоцистерни і залізничний транспорт. Активно використовується для постачання окупаційної армії РФ. За наявною інформацією, є влучання по самій нафтобазі, і після серії гучних вибухів там спалахнула масштабна пожежа. На кадрах, які опублікували місцеві, добре видно вогонь та величезну заграву в небі.
Неспокійно цієї ночі також було у Таганрозі. Там лунали вибухи та сирени. Мешканці повідомляли про стрілянину. Місцева влада визнала, що місто зазнало ракетної, саме ракетної атаки. Кажуть, що пошкоджено промисловий об'єкт. Імовірно, авіаційний науково-технічний комплекс імені Бірієва. Через пошкодження котельні низка будинків у Таганрозі залишилася без тепла. Оце попали. Весь паркан в дірках. Що відбувається? Що це? Що це? Тепер росіяни взялися гадати, що ж то за ракети вдарили по Таганрогу, і чи то атакамси прилетіли, чи, можливо, українські дрони з назвою, яку вони чомусь не можуть вимовити. Деякі російські пабліки пишуть, що це таки перший приліт по Росії ракети дрону «Паляниця». Заявляють, що її бойова частина становить 30-50 кілограмів, дальність польоту 750 кілометрів, а швидкість 900 кілометрів на годину. Україна ж поки не коментує цю інформацію, але президент України Зеленський сьогодні у своєму телеграмі написав, цитую, «Це саме така далекобійність та точність, які крок за кроком повертають Росію до реальності того, що війну треба завершувати». Знову палили в недозволеному місці. На Росії згоріло два магістральних тепловози, які використовувалися для потреб окупантів. 5 грудня у залізничному депо Брянська спалахнула пожежа. У результаті згоріли два тепловози, що забезпечували логістичні потреби рашистів. Про це повідомили у головному управлінні розвідки. Там додають, що процес загадкового знищення або виведення з ладу об'єктів, які використовуються державою-агресором у геноцидній війні проти України, не припиняється. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів президенту Володимиру Зеленському про нові удари по території Росії. Глава держави у свою чергу подякував нашим воїнам, які завдали минулої ночі відчутних прильотів по ворожих цілях. Ну і також президент заслухав доповідь Сирського з усіх основних фронтових напрямків. Найбільш гарячі на Донеччині, а саме Покровський та Курахівський напрямки, тривають жорсткі бої. Російська армія, як і в листопаді, зараз у грудні рекордно втрачає своїх людей у боях і штурмах. Цими місяцями, листопад і грудень, це рекордні російські втрати, заявив президент і подякував нашим воїнам за стійкість. Доповів головком і щодо ситуації в районах проведення Курської операції, максимально зменшуємо російський воєнний потенціал. Це наша основна мета на зараз.